Щорічний обсяг коштів, що виділяється з державного бюджету України на підтримку ізольованості і збереження державного майна в зоні відчуження Чорнобильської АЕС, перевищує 2 мільярди гривень. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семирак. Він додав, що лише на заходи стосовно забезпечення бар'єрної функції щорічної із державного бюджету йде близько 200 мільйонів гривень. Зона відчуження Чорнобильської АЕС заборонена для Вільного доступу територія, що зазнала інтенсивного забруднення радіонуклідами внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Зараз її площа становить близько 260 тисяч гектарів.